Свято дитячої творчості влаштував у Луцьку колектив Палацу учнівської молоді. Презентуючи свої здобутки і можливості, наставники і їхні вихованці таким чином заохочували долучатися до їхньої великої родини. У програмі свята, що вирувало в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, були різноманітні конкурси, концерт, вікторина «Моє рідне місто», майстер-класи декоративно-ужиткового мистецтва. На заготовочки потрібно намастити клей і з ниточок нарізати такі дрібненькі кусочки, і потім їх наклеїти на заготовочку. Загалом у Палаці учнівської молоді діє понад півсотні гуртків різного спрямування. Приміром, юний журналіст Юлія Городюк опановує цей фах 4 роки. Галина Сосновська робить лише перші кроки. Ми навчилися, по-перше, задавати правильно запитання, чітко говорити, викладати свої думки. Навчилися не боятися камер, також спілкуватися гарно з людьми, лаконічно, ну, щоб, знаєте, по суті все. Навчились фотографувати правильно. Раніше я була дуже соромізлива і багато що боялася, але зараз я стала набагато сміливішою. 11-річна Оля Малярчук на святі зрозуміла, що їй до вподоби акордеон. Мені сподобалася музикою і мелодією, звучанням. Загалом у Палаці учнівської молоді майже 4,5 тисячі вихованців, і з ними займається 112 педагогів. Ми радіємо тому здобуткам наших діток і сьогодні продемонстрували якусь дуже невеличку частину від тих всіх здобутків, які маємо ми. Ми віримо в кожну дитину, головне, що ми їх дуже любимо. Кульмінацією свята стала побудова символічного серця, яке утворили кілька сотень дітей.